подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Дорогою правосуддя у Польщі затримано екс-керівника «Укравтодору» Славоміра Новака. Чому українські дороги можуть привести чиновника до суду? Велике перекроєння. В Україні втричі скорочено кількість районів. Кому і як доведеться платити за бюджетну економію? Сіли на мілину. В Одесі другий день не можуть підняти затонулий танкер «Делфі». Що тепер стало на заваді чиновникам? Смертельні автошляхи. Знову сім'я загинула в аварії, тепер на Закарпатті. Хто відповість за вбивства на дорозі? У Нацбанку новий голова, в обмінниках новий курс. Американська валюта стрімко пішла вгору. Чи дійде курс до обіцяних 30? Корупційні підозри міжнародного масштабу, десятки обшуків та затримань в Україні та Польщі. Антикорупційні органи одразу двох країн взялися за Славоміра Новака. Це, нагадаю, польський топ-менеджер, який 3 роки очолював український «Автодор». Новака та ще 2 посадовців уже затримали у Гданську. Правоохоронці підозрюють, що він причетний до масштабних розкрадань. Що йому закидають в Україні, а що в рідній Польщі, якою дорогою Славомір Новак направляв «Укравтодор»? Про минуле та майбутнє польського легіонера-управлінця Ігор Левонок. Він називав себе камікадзе, коли їхав працювати в Україну. Славомир Новак – польський топ-менеджер. Його запросили втілити європейський досвід реформ, покращити стан українських доріг, покласти край безмежній корупції в «Укравтодорі». Та зрештою, він сам став фігурантом гучного корупційного скандалу. Було встановлено, що рядом осіб було створено злочинну організацію, діяльність якої була скерована на розкрадання коштів міжнародних організацій, які виділяли кошти для ремонту доріг в Україні. Сьогодні польські правоохоронці повідомили, екс-очільника «Укравтодору» Славомира Новака затримали. Його підозрюють у вимаганні хабарів, відмиванні коштів та незаконному збагаченні. Коли українські компанії здійснювали будівництво, однак з тих чи інших причин не могли це зробити до кінця чи вчасно в певні строки. І виконуючий обов'язки керівника «Автодору» висловлював пропозицію щодо за певну винагороду. Він, кажуть, вирішував їхні проблеми, їхні питання щодо продовження таких дій, продовження договорів, уникнення сплати певних штрафних санкцій. І штрафники платили, кошти передавали готівкою або через юридичних осіб. Гроші отримувала потрібна польська компанія. Це лише один епізод. Розслідування злочинів паралельно проводили антикорупційні органи 2 країн. Загалом Новаку пред'явлено одразу 6 звинувачень. Події 16-19 років. Як вже зазначалося, колишній виконуючий обов'язки керівника «Укравтодору» з використанням свого службового становища вживав заходів щодо отримання для себе, для третіх осіб неправомірних вигоди. У жовтні 2016-го Славомир Новак був призначений виконуючим обов'язки голови «Укравтодору». Одразу ж отримав українське громадянство, втім від польського не відмовився. У вересні 2019-го він подав у відставку. Своє звільнення назвав особистим рішенням. Під керівництвом Новака було запроваджено 2 реформи. Створено дорожній фонд, запроваджено децентралізацію дорожнього господарства. Славомир Новак потрапив до переліку найбільш високооплачуваних топ-менеджерів України. Як і його колега, очільник «Укрзалізниці» Войцех Бальчун, Новак отримував зарплату понад 300 тисяч гривень. Втім, такі гроші не вгамували корупційні апетити. Злочинні оборудки в «Автодорі» почалися одразу після його призначення. Якщо не помиляюся, в жовтні 16-го року було призначено, а вже в грудні відбувалися перші розмови, які були зафіксовані в ході слідства і інкриміновані зараз як пропозиція або вимагання коштів. Нині в Польщі вирішується питання щодо запобіжного заходу для Славомира Новака. Представники українських антикорупційних органів не вимагатимуть його екстрадиції, оскільки за вчинені злочини польське законодавство передбачає аналогічне покарання до 12 років ув'язнення. Ігор Левинок, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер».
Хто на кого тисне? В Україні не стихає скандал навколо окружного адміністративного суду Києва. Коротко нагадаю суть. У п'ятницю НАБУ провело обшуки та повідомило про 7 підозр суддям ОАСК. Їм закидають змову та створення злочинної організації з метою захоплення державної влади. Мовляв, судді ухвалювали рішення у власних інтересах та намагалися взяти під контроль Вищу кваліфікаційну комісію суддів та Вищу раду правосуддя. Як доказ, детективи НАБУ оприлюднили телефонні записи. Розмов. Голова окружного адмінсуду Павло Вовк відреагував на звинувачення письмово, заявив, що жодних підозр йому ніхто не вручав, плівки назвав підробкою, а обшуки в суді – тиском. Сьогодні до журналістів вийшов адвокат. Ми вбачаємо лише виключно тиск на цей суд. Коли переважно більше половини суддів вказаного суду назвали просто бандитами, організаторами злочинної організації, те, що вони захоплюють якусь владу в цій країні, то нам хочеться зазначити протилежне, що враховуючи дії НАБУ, то захоплення влади вбачається виключно в діях НАБУ. Можливо, це в зв'язку зі справами, які розглядаються в цьому суді відносно НАБУ. Як жити далі? Де оформлювати паспорт чи будь-які інші документи? І як тепер розподілятимуть місцеві бюджети? Україну перекроїли, а люди досі не отримали відповіді на елементарні питання. Єдине, що розуміють, районів стало втричі менше. Як виглядає реформа на швидку руч? Дивіться самі. Перекроїли Україну. Тепер адміністративно-територіальна клаптикова мапа виглядає геть інакше. Було 490 районів, стало 136. Як люди не мітингували проти змін, та марно. Тепер у кожній області українці вивчають нові карти своїх малих батьківщин. А ще думають, як жити далі. Дніпропетровська область. Тут під адміністративний ніж пустили найбільше районів. Було 23, залишилося 7. Ось вони всі на мапі. Обласні чиновники наводять арифметичні аргументи. Мовляв, у скорочених втричі районах скоротиться й чиновницька армія. Бюджет уж від того – мільйонна економія. Районну раду, районну державну адміністрацію – це два практично однакових будинки. Загалом на утримання цих будинків десь близько для держави це коштувало на Дніпропетровську область близько мільярда гривень. Новий територіальний устрій мінімально зекономить десь 500 мільйонів. Економія – це, звісно, добре, та заручниками можуть стати прості люди, наполягають експерти. Бо щоб ці мільйони заощадити, потрібно перерозподілити бюджети. Можуть бути задержки з виплати або з фінансуванням і виплати заробітної плати бюджетним організаціям, установам, ну, ті ж врачі, ті ж скорої допомоги, теж образування начальне, середнє і так далі. Тому що це все входить в розряд повноважень органів місцевого самоуправління. Та не лише з бюджетною арифметикою проблеми. Люди не розуміють географії. Чому тепер, аби оформити документи, їм доведеться їхати за 3-9 земель? Та ще й по бездоріжжю. Представьте собі, це Іванов, який живе в нещасному там районі, який переіменували. Він має бросити все, жнива, поїхати на мотоциклі куди-то, розбити цей мотоцикл по дорозі, тому що дороги немає, поміняти паспорт. А там у нас карантин. Не працює нічого. А це Буковина, область інша, питання ті ж самі. Тут, як і на Дніпропетровщині, райони суттєво порізали. Із 11 залишили 3. Місцеві жителі не розуміють логіки, бо в одному районі буде 700 тисяч жителів, а в іншому – лише 90. Як на мене, то поділ є диспропорційний, він не відображає всіх характеристик. Тобто, ну, бралися до уваги фактично одна модель, тільки географічна рекомендація по методиці, але не враховувалися соціально-економічні показники, інфраструктура. Райцентр Сторожинець. Тут через реформу ледь не билися. Спершу це мав бути центр гірського району. Згодом Сторожинець хотіли об'єднати з Глибокою. Та згоди не дійшли. Отут принцип гонору, тобто якщо ми з Путилою, з Вижниці, то центр має бути в Сторожинці. А це саме більше викликало якісь такі дисбаланси. Зрештою, все вирішив Київ. Гоноровий Сторожинець разом зі ще 3 десятками громад увійде до Чернівецького району. Та й зрештою самі Чернівці стануть районним центром.
незрозуміло буде модель оцієї взаємодії між містом обласного значення і самою районною державною адміністрацією і районною радою. І тут багато експертів говорять про загрозу того, що на рівні району будуть мати можливість впливати на прийняття тих чи інших рішень органу місцевого самоврядування. Вертикаль влади змінюється, це вже нам пояснюють у Дніпропетровській облраді. В районах не буде депутатів, а керівників призначатиме президент, а от фінансами займатиметься місцеве самоврядування. Тепер максимальна концентрація влади найближча – це ОТГ. Людина йде до свого виборного місцевого самоврядування. В місті – це мерія. Це мер, виконавчий комітет мерії. А так ще залишиться обласна рада як представник інтересів, спільних інтересів об'єднаних територіальних громад. А це обласна влада фактично. А далі вже пішов Кабінет міністрів. Та все ж питань більше, ніж відповідей, бо люди не зрозуміють базових речей – логіки, арифметики та географії нового устрою. А відтак вже виходять на акції протесту і готують позови до суду. Ольга Паламарюк, Олена Мендалюк, Ігор Ріга. Подробиці з Дніпра та Чернівців. Телеканал «Інтер». Знову велика смертельна аварія, знову загинула майже вся родина. На Закарпатті легковик зіткнувся із вантажівкою з піском. В салоні був тренер футбольної мукачівської команди Віктор Ряшко. Усе сталося напередодні, але правоохоронці і досі працюють на місці аварії. Подробиці Мар'яни Мартин. Траса Київ-Чоп неподалік Мукачевого. Зараз тут ускладнений рух. Працюють шляховики та поліцейські. До роботи залучили і спецтехніку. З кювета виймають залишки вантажівки. Напередодні тут зіткнулися Мазда і МАН з причіпом піску. Подорожнім, які опинилися на місці аварії, за хвилину після зіткнення вдалося зняти ці моторошні кадри. Фура. Фура? Дивіться, яка легка машина. Легковик «Мазда» після зіткнення перетворився на купу металобрухту. Уламки розкидало на сотні метрів. У цій машині їхала родина – чоловік з дружиною та двоє їхніх дітей. Сину 23, він студент-медик, і доньці – 10. За кермом був 56-річний батько. Усі вони загинули на місці. Вижила у цій автівці лише мати. Зараз вона у лікарні. Туди ж доправили і водія вантажівки. Після удару його фуру з причепом піску розвернуло в інший бік траси і кинуло у кювет. Там ваговоз спалахнув, але чоловік вижив. Роба амбулаторно лікується. Чоловік із вантажівки, звичайно, в психоемоційному такому шоці. Після того, що сталося, садна, забої м'яких тканин, без пошкодження кісткового скелету. Жінка, це яка єдина залишилася жити із легкової автомобілі. Важкий психоемоційний шок. На щастя, пошкодження скелету немає. На щастя, пошкодження внутрішніх органів немає. Віктор Ряшко, водій іномарки, був тренером мукачівської футбольної команди «Мункач». Я їхав до мами, він їхав в сторону Подухнова, ще до світофора. Ми ще моргнули до другу, він улибнувся. Це останнє, що в мене залишилося в пам'яті, його улибка. Все, що залишилося від легковика, вже на штрафмайданчику. Туди доставлять іман для експертизи. У поліції відкрили кримінальне провадження. Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду надійшло до поліції о 16:20. Попередньо з'ясовано, що водій автомобіля «Мазда», 56-річний мешканець Мукачева, зіткнувся з автомобілем вантажним «МАН», який рухався йому назустріч у напрямку міста Ужгород. Остаточні причини в поліції зможуть назвати лише після висновків усіх експертиз. Поки ж відомо, що алкоголю в крові водіїв не було. Поліцейські вкотре закликають українців не нехтувати правилами дорожнього руху, адже найменша помилка може коштувати людського життя, а іноді і не одного. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Крок до перемоги над вірусом або ж чергове затишшя перед бурею. 651 випадок зараження на COVID-19 зареєстровано в Україні цієї доби. Це значно менше, ніж минулого тижня. Однак, іще не привід розслаблятися та нехтувати правилами карантину. На цьому наголосили в Міністерстві охорони здоров'я та нагадали, загальна кількість хворих росте і вже наближається до 60 тисяч. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість випадків зареєстрована у Львівській області – 115,
Закарпатській області – 86, та місті Київ – 77. Шановні українці, я звертаюся до вас. Бережіть своє здоров'я. Коронавірус підтвердили у працівників швидкої допомоги курортного Бердянська на Запоріжжі. Захворіло одразу 10 працівників, у 5-х нежить та висока температура. Решта хворіє без клінічних проявів. Всі інфіковані під наглядом сімейних лікарів. За попередньою інформацією, бригада медиків підхопила вірус, коли надавала допомогу одному із пацієнтів. За всеми установлено медицинское наблюдение, определен круг контактных, обследовано 135 человек. Медицинские работники, они на первой линии обороны при коронавирусной инфекции, поэтому, естественно, как и во всей Украине, на территории Запорожской области зарегистрированы случаи заболевания и среди медицинских работников. Франція зробить обов'язковим носіння масок у закритих публічних приміщеннях. За словами президента Еммануеля Макрона, таке рішення мають ухвалити у найближчі тижні. Подумають про такі ж заходи і в Бельгії, і вже готують населення. Як саме, розкаже Олена Абрамович. Ось такий ось пакунок я знайшла у себе в поштовій скринці кілька днів тому. У ньому 6 масок з тканини, по 2 на кожного члена родини, мені, чоловіку і сину. Інструкція прати після кожного використання, і вона може втратити свою придатність після 25 разів. Ще в конверті брошура від міської влади Брюсселя з номером гарячої лінії з питань коронавірусу та описом зусиль чиновників у боротьбі з епідемією. Згадується й операція «Маски». Їх цього місяця кладуть у кожну поштову скриньку безкоштовно для всіх зареєстрованих жителів міста. Ой, це, здається, замало. Не вгадали з розміром не лише в нашому випадку. Кілька тижнів тому жителі інших міст Бельгії скаржились у соцмережах на надто великі маски, які вони теж отримали безкоштовно поштою. Це сумка чи шматок непотрібної тканини? Ні, це маска для обличчя, яку ми отримали від уряду Бельгії за 3 місяці після спалаху COVID-19. Я не хочу знати, скільки грошей із наших податків уряд викинув на це неподобство. 40 мільйонів євро за 18 мільйонів масок. Саме стільки виділив уряд, щоб захист мали всі 11 мільйонів населення країни. І це тільки на останньому етапі операції маски. Місяць тому їх роздавали безкоштовно в аптеках. По 2 на особу і згідно зі списками за місцем реєстрації. А ще раніше, на початку травня, коли носіння масок зробили обов'язковим у громадському транспорті, їх можна було отримати в соціальних центрах. Особам віком понад 65 років, які зателефонували нам на гарячу лінію, ми доставляємо додому. Решта, хто їздить на роботу, можуть забрати їх у нашому офісі. Це маски багаторазового використання, тобто їх можна прати. Також у комплекті ми надаємо фільтри, які встановлюються всередину для підвищення рівня захисту. Досі носіння масок у Бельгії було обов'язковим лише в громадському транспорті. Магазини нещодавно отримали право встановлювати маскові правила на свій розсуд. Та західні європейці не звикли закривати своє обличчя, тож влада Бельгії подумає про посилення правил. У Франції такі самі настрої. Наша мета, щоб найближчими тижнями носіння масок в усіх закритих публічних приміщеннях стало обов'язковим. Це дуже добре працює у громадському транспорті, проте у приміщеннях, де багато людей, дещо несистемно. У ресторанах працівники в масках, а от у магазинах, торговельних центрах не скрізь. У Франції теж підійшли до посилення маскового режиму системно. Аби він не став сюрпризом для населення, кілька тижнів тому там так само безкоштовно роздавали в аптеках по 2 маски на особу. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Тягнуть-потягнуть, а витягти не можуть. В Одесі на морському узбережжі триває епопея з підняттям судна «Делфі». Затонули танкер для чиновників вже як кістка у горлі, але кожного разу роботам щось заважає. Яка ситуація наразі, дивіться в матеріалі Андрія Анастасова. Підняти під кутом, завести всередину понтони, висушити відсіки та лише після цього перевести танкер «Делфі» у плавучий стан, аби нарешті відтягнути від одеського берега. Всі ці маніпуляції у суботу намагалися здійснити 2 буксири, але канати, якими тягли судно, не витримали ваги і розірвалися. Експерти, які консультують підрядника, вказують на помилки. Канати, буксирні канати, які повинні були бути на судні, вони повинні були бути стальними. Или же, по крайней мере, под них должна быть подложена подушка, предохраняющая их от разрезов об острые углы корпуса.
Этого сделано не было, поэтому мы имеем первый этап. Или же проблема в качестве самого каната. Сьогодні на Делфі знову підготовчі роботи, і з журналістами підрядник не спілкується, дуже зайнятий. Тож, коли буде нова спроба підняти танкер, невідомо. Тим часом працівники екоінспекції фіксують нові забруднення біля судна та кажуть, огороджувальні бони не захищають акваторію. Сьогодні ми зафіксували пляму 10 метрів квадратних та характерного вигляду, тобто буде перевищення нафтопродуктів водію сьогодні знову. Бон підтоплений під водою та нафтопродукти витікають. Сьогодні спливає граничний термін, коли судновласник мав прибрати Делфі з одеського пляжу, тож невідомо, чи дозволять тепер роботи взагалі. Ця епопея тягнеться від березня. Судновласник щоразу не вкладався в терміни і щоразу чиновники йому їх подовжували. Туристи на узбережжі це все сприймають уже як невеселий атракціон. Разве можна тримати 8 місяців ось цей бардак? Я думаю, що давно вже його можна на руках винести просто отсюда, його убрати можна було. І от це все вокруг да около, розговори. А толку ніякого. Крім того, експерти вказують ще на одну проблему, яку, можливо, не хочуть оприлюднювати можновладці. Є нехватка і водолазного снаряження, і насосного обладнання недостатньої мощності. Тому все не так гладко. Танкер зазнав аварії ще минулого листопада. Під час шторму «Делфі», призначений для перевезення палива, зірвало з якоря і зрештою судно сіло на мілину біля одеського пляжу «Дельфін». Трьох членів екіпажу тоді евакуювали водолази, а сам танкер, який ліг на бік, із якого неодноразово витікала нафта, вже схоже став невід'ємною частиною одеського пейзажу. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Двоє людей загинули під завалом піску на Дніпропетровщині. Трагедія сталася неподалік села Комісарівка. Рятувальники отримали виклик про те, що на місцевому кар'єрі стався сув ґрунту і що під завалами можуть бути люди. Згодом з'ясувалося, що під піском чоловік та підліток, врятувати їх не вдалося. І схожа біда на Київщині. Трьох чоловіків засипало ґрунтом у незаконному кар'єрі в селі Тадіївка. Двоє змогли вибратися, тіло третього діставали вже надзвичайники. Конфлікт на одному із найбільших складських комплексів столиці – Держкомбінації «Прогрес», що входить до системи Держрезерву. Там після зміни керівництва почалися проблеми у підприємців, у яких були укладені з комбінатом договори на зберігання товарів. Одного ранку вони просто не змогли потрапити до власних товарів, яких там зберігалося на десятки мільйонів гривень. На комбінаті просто опустили шлагбауми. Детальніше далі. Ви відказались ми вам предлагаємо общатися. Київ, правий берег, ранок, конфлікт. Це комбінат «Прогрес», стратегічні склади держави. Вони з'явилися тут ще до Другої світової. Після розпаду Радянського Союзу значну частину з десятків тисяч квадратних метрів почали здавати приватним компаніям, адже заповнити їх держава вже не могла. Нещодавно тут змінилося керівництво і почався конфлікт. Цей товар по умовам договору, він кожного дня майже завозиться, вивозиться. Ми просто користуємося їхніми площами, площинами складськими і у них зберігаємо цей товар. Сьогодні вранці 20 липня 2020 року співробітники прибули за тим, щоб забрати свій товар. Нас на територію не допустили. Керівництво комбінату до нас не вийшло поспілкуватись, вийшов юрист Немержицький, який повідомив, що вони вважають, що вони з нами в односторонньому порядку 3.07 розірвали договір. І нікого на територію комбінату впускати не будуть. Нове керівництво стратегічного підприємства стверджує, що після аудиту знайшли порушення закону. Деякі підприємства на території державних організацій, замість того, щоб зберігати свою поклажу, вирішили займатися підприємницькою діяльністю, а саме проводити таємну суборенду. Тобто, орендуючи по мінімальним цінам, не орендуючи, а
Займаючи складські приміщення по мінімальним цінам, вони вирішили з надбавкою передавати ці приміщення в таку таємну суборенду іншим підприємствам. Наразі підприємці не можуть отримати доступ до власного майна, розповідає адвокат. Їх не пускають до товарів на суму близько 50 мільйонів гривень. Ми ж не проти. Зверніться, є порядок розірвання договорів, 188 стаття Господарського кодексу, яка каже, що якщо сторони не дійшли згоди про розірвання договору мирно, то сторона, яка ініціює розірвання договору, вона йде в суд і доказує, що є підстави для розірвання договору. Ми не блокуємо роботу, ми просто намагаємося вивести всіх на чисту воду, припинити старі корупційні схеми, які тут існували при попередніх владах, і вивести ДО «Комбінат Прогрес» на офіційне отримання коштів за зберігання. При цьому відсутні будь-які факти, які б вказували, що керівництво комбінату зверталося у правоохоронні органи з повідомленням про виявлені корупційні схеми. Підприємці показують скріншоти сайтів оголошень. Місця, де зберігаються їхні товари, вже рекламуються в інтернеті як пропозиція для оренди. І стверджують, що під гаслом боротьби з корупцією ховається ніщо інше, як намагання нового керівництва комбінату побудувати власну схему оборудок. Вже в інтернеті є фотографії наших складських приміщень, ну не наших складських приміщень, в яких зберігається наш товар. І вже зайшла таке підприємство «Парус Альянс», через яку в майбутньому планується надання послуг по зберіганню. Фактично витісняється зараз наша компанія, на наше місце зайде інша компанія, яка лояльна керівництву комбінату. Я так розумію, що схема буде, ну я так припускаю, що схема буде вистроєна так, що будуть здаватися за копійки, надаватися послуги зберігання своїй компанії, там буде акумулюватися прибуток, а вже ця компанія буде за ринковими цінами надавати свої послуги іншим суб'єктам підприємницької діяльності. Підприємці звернулися до поліції, журналістів і готуються йти в суд. Руслан Смещук, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Який він рік у турборежимі сьогодні підсумував спікер Дмитро Разумков. Говорив і про економіку, що виходить із кризи, і про серйозне зростання, на яке ще зарано сподіватися. Роботу депутатів оцінив як непогано, але визнає, є ще куди рости. Багато законопроєктів не встигли розглянути до канікул, тож під час відпустки збиратимуться на позачергові засідання. А в планах на наступний політичний сезон, серед іншого, розглянути законопроєкт про опозицію. Зараз напрацьовується текст закону. Я сподіваюся, що на наступній сесії ми його зможемо прийняти і в першому, і в цілому. Дуже на це сподіваюся, тому що це було правильно. Багато сьогодні говориться, але я хотів би нагадати, що в свого часу в регламенті був окремий розділ про позицію. Однак потім він зник. Тому будемо приймати окремо закон про парламентську опозицію. А от в самій опозиції діяльність Ради назвали роком невиправданих сподівань. Мовляв, всі передвиборчі обіцянки так і залишилися обіцянками. Люди чекали від президента Зеленського, від парламенту, рішення питань, які для них є ключовими. Вопрос завершення війни, боротьба з бідністю, соціальна підтримка, зниження комунальних тарифів. И ничего из этого практически не было решено. И вообще, если парламент начинал свою деятельность с доверием 60%, то вот через год уровень доверия меньше 20%. А если так пойдут дела дальше, еще 2-3 месяца и закончится все это 4% уровнем доверия, как предыдущий состав. То есть это был год несбывшихся надежд и год разочарования. А ще в опозиції написали вже другого листа президенту. У ньому запитання пересічних українців, що саме хвилює людей далі. Я думаю, що це цікавить багатьох, якщо не всіх громадян. Їх цікавить сьогодні, чому вони продовжують рухатися от по цьому замкнутому кругу. Причому цей замкнутий круг з кожним витком нових, він опускає людину все ніже і ніже, громадянина, во всьому. И в том, что вы спрашиваете, и вообще во всех сферах. Ведь человека простого что интересует? Работа, уровень доходов, уровень обеспечения и
создание нормальных условий жизни. А сюда включено не только обучение для детей, здравоохранение для всех, но и безопасность. Національний банк з головою. Сьогодні нового головного банкіра країни Кирила Шевченка офіційно представив президент. Володимир Зеленський підкреслив незалежність Нацбанку та важливість подальшої співпраці з міжнародними фінансовими інституціями, зокрема Міжнародним валютним фондом та Світовим банком. Національний банк має бути стовпом макроекономічної стабільності, а його монетарна політика – підтримувати таку стабільність. Як незалежний регулятор, Національний банк України має працювати на довгострокове економічне зростання в умовах стабільної національної валюти. Національний банк України продовжить політику ефективної співпраці з міжнародними фінансовими організаціями та іноземними інвесторами. Я вірю, що за 5 років Україна реально може стати регіональним фінансовим хабом, куди будуть прагнути вкладати довгострокові кошти інвестори з усього світу. Та поки голова Нацбанку говорив про перспективи глобальні, українці вхвалюють перспективи реальні. Курс долара, бо останні дні гривня падає. Сьогодні в обмінниках долар коштує 27 гривень і 70 копійок. Нагадаю, валютні гойдалки почалися 1 липня, одразу після заяви про відставку попереднього голови НБУ Якова Смолія. Потім курс трохи заспокоївся, і от кілька днів тому, після призначення Кирила Шевченка, долар знову пішов вгору. Кому літак за ціною євробляхи? У Запоріжжі розпродаж авіамашин. Про це і не тільки. Після реклами дочекайтеся. Живий і неушкоджений. Заступник мера Черкас Юрій Ботнар сьогодні вийшов до журналістів. Це на нього в п'ятницю намагалися скоїти замах, але правоохоронці дізналися про це заздалегідь та інсценували смерть чиновника. Сам Ботнар каже, до останнього не знав про спецоперацію, втім деталей не розповів. Запевнив, ніяких конфліктів із підозрюваним у замаху депутата міської ради Максимом Шадловським не мав і не вірить, що той діяв сам. Жодних сфер впливу я не маю і не розподіляю. Не мав і не маю з Максимом Шадловським жодних матеріальних і, власне, взагалі якихось особистих справ. І хотілося б підкреслити, і не мав, по суті, конфліктів, принаймні висловлених з його боку. Всі звинувачення абсолютно абсурдні. В нас ніколи не було конфліктів з жодними політичними партіями, з жодними політичними лідерами. Наші адвокати проаналізують всю ситуацію і будуть звертатися з позовом до суду, якщо там точно прозвучало звинувачення в наш бік. 4 роки без Павла Шеремета. До роковин загибелі журналіста у столиці відкрили пам'ятний меморіал на його честь. Причому зробили це символічно о 7 ранку, в той час, коли і стався вибух. Скульптуру встановили неподалік від місця, де вибухнуло авто Шеремета. Шанував пам'ять журналіста і Володимир Зеленський. Він висловив співчуття і закликав правоохоронців знайти винних у цій трагедії, адже минуло вже 4 роки, а злочин досі не розкритий. Україна ідентифікувала тіло, яке в п'ятницю передали бойовики. Це військовий медик Микола Елін на позивний естонець. Про це повідомляє прес-штаб ООС. Його вбивство набуло міжнародного резонансу, бо окупанти відкрили вогонь по групі, яка йшла надавати допомогу пораненому розвіднику. Тоді загинули 2 – медик та морпіх. Цей обстріл українська влада назвала варварством з ознаками військового злочину. Ворог і сьогодні не припиняє обстрілів. Один військовий загинув. Наша Ірина Баглай повернулася з околиць Донецька. По 2 чоловіка передвигаємося, я ще один. Через 10-15 метрів остальна група. Снайпера б'ють з териконів прицільним вогнем. Мар'їнка, її можна було б назвати околицею Донецька, якби не лінія фронту, яка фактично і розділяє міста. Ну, тут вже чуть-чуть залишилось до Донецька. Зігнувшись перебіжками, а то й навприсядки, ховаючи голову, ми дістаємося до нульового рубежу. Майже впритул до вогневих позицій бойовиків. К нам постійно підходять зі сторони противника розвідувальні групи. Питаються пройти. Так завершуються чергові спроби прорватися стежкою ворожих ДРГ, але їхня ціль не позиції, а нажива. Це контрабанда. Пройти, вони займалися постійно тут цією контрабандою, і їм це дуже невигідно, що ми це все
держим під контролем і не пускаємо. Нажитися на війні з боку ворога не нехтують і так звані туристи з сусідньої країни, любителі постріляти по живих мішенях. За розвідданими, такі сафарі на цьому напрямку через зручний ландшафт дуже популярні серед колишніх російських військових, спецназівців або ж мисливців. На дуже дальних дистанціях, близько до 2 кілометрів, вони б'ють повністю точно в ціль. У нас тут живуть громадянське населення, яке теж саме це все підтверджує, що десь там приблизно раз в місяць, раз в 2 місяці, по-любому хтось заїжджає. Мар'їнка – місто контрастів. І, здавалось би, вулиці житлові вже за спиною наших військових. Однак тут настільки маленька відстань від окупованого Донецька, що кулі можуть поцілити і по будинках. І ось тоді мішенню таких любителів сафарі стають мирні люди. Стріляю, дітка. Ви їм здумається, і днем, і ночі. Військові зведення про активізацію бойовиків підтверджує і пані Віра. Згадує, як на 7-му році війни довелось перечікувати обстріл просто неба. Тільки вийшла, а я ж не бачила то шари, що ті літають по небі, да? Рота роздявила, дивилася, вони як почали пускати, а мені куди тікати? Упала так метра півтора і лежала. А по мені, як куча заліза гарячого. Ірина Багле, Вадим Ревун, Олексій Новодєд. Подробиці із Донецької області, телеканал «Інтер». У Парижі опрацьовують чорні скриньки збитого в Ірані українського «Боїнга». Понад півроку знадобилося Тегерану, щоб передати самописці на розшифровку. Вихідними в умовах підвищеної секретності скриньки отримала Франція. В Ірані не знайшлося необхідного обладнання. Французам допомагають слідчі з України, Штатів, Швеції, Великої Британії та Канади. Дані змовного самописця уже завантажили. Триває робота над реєстратором польотних даних. Нагадаю, 8 січня іранські військові збили «Боїнг» 737 авіакомпанії МАО. Тоді загинуло 176 людей, серед них 11 громадян України. Розслідування триває. Літаки на будь-який гаманець. На Запоріжжі розпродають майно центру льотної підготовки. Чверть століття сталеві птахи не піднімалися в небо, проте нині вони розлітаються за аукціоном. Хто і за скільки купує, з'ясовували наші кореспонденти. Ми зараз знаходимося на трасі, вот траса між Запорожжем і Дніпропетровськом. І це старе совєтське льотне училище. А точніше, все, що від нього залишилось. Розтрущені навчальні корпуси, сотні ржавих літаків, просто небо. Тепер це авіаційне кладовище, яке приманює відчайдушних відеоблогерів. Це остатки епохи, страны, даже не страны, я б сказав. Саня, не питайся, це не твоє. От умічать не твоє. Да? Короче, це старі самоліти. За радянських часів тут базувались 3 ескадрильї. Готували майбутніх пілотів. 94-го програму заморозили. Не було держзамовлення. І відтоді жоден з цих бортів більше не підіймався в небо. Як могли, їх підтримували в робочому стані. І ось зараз авіатехніку виставили на торги електронної системи СЕТАМ. Що до вас самоліти продають? Все, розмовляйте з директором. Виконувач обов'язків директора Центру льотної підготовки повідомляє – майно під арештом. Виконавча служба розпродає його за борги. За 2 дні на аукціоні вже розкупили 26 літаків. Найдорожчий – ось цей – польський навчально-спортивний «Вільга». Ціна стартувала від 400 тисяч гривень. Тому що, в принципі, несмотря на внешній вид і состояние техническое, у него достаточно малый ресурс наработки, поэтому он может еще летать, соответственно, некоторое время без сертификации и капитального ремонта. Поэтому имеет самую высокую стоимость. Найдешевший лот ось цей. Чехословацький реактивний літак 60-х років Л-29. Стартова ціна – 55 тисяч гривень. І це тому, що «Дельфін», так його ще називають за схожість із твариною, вже ніколи не підніметься в небо. Как бы взять любителю авіатору такой самолет и восстановить его до рабочего состояния, на мой взгляд, достаточно сложно и даже нереально. Я так предполагаю, что их и покупают для того, чтобы ставить в музеях. В музеях, на пьедесталах. То есть, скажем так, самолет достаточно красивый, эффектный.
І попри тотальний розпродаж літаків, в Запорізькому центрі льотної підготовки все ж вірять, роботу вдасться відродити в новому амплуа. Наприклад, створити міський аероклуб, аби тут змогли займатися парашутисти, планеристи та мотодельтапланеристи. Олексій Пшемиський, Сергій Бордюжий, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. Харків'яни зупинили бульдозери, що сьогодні почали будувати скандальну дорогу, яку мають прокласти через торгувальний центр Барабашово. Люди кажуть, що нова дорога транспортних проблем не вирішить, натомість позбавить роботи людей. Бо для будівництва нової магістралі потрібно знести більше 2000 магазинів. Збудуйте дорогу в об'їзд ринку. З такими плакатами харків'яни вийшли сьогодні на ділянку біля станції метро «Київська». Там від сьогодні працюють бульдозери. Люди впевнені, нова дорога не звільнить місто від заторів. І вважають доречнішим закінчити вже розпочаті ремонти магістрали, а міські кошти витрачати на нагальніші проблеми. Дороги перерыты, понимаете? Они как будто бы ремонтируются, они перерыты и перекрыты. Но ремонта не производится. Там разрыли, бросили, пусть сначала доделают то, что они разрыли, понимаете? А они начали новую стройку. Мы зарываем деньги непонятно куда, непонятно зачем, не оборачиваясь на больницы, на дворы, на тепловые сети, на школы, на детские садики, в которых я как родитель делаю ремонт за свои деньги. Активисты запевняють, необхідних екологічних експертиз та дозволів на будівництво немає. Громадские слухания по этому поводу абсолютно не проводились никакие в городе Харькове. Департаментом экологии и природных ресурсов Харьковской областной державной администрации нет согласования. Головным управлением ДЖГО кадастру Харьковской области вообще не надходили документы на согласование. На шляху будівельної техніки активісти встановили намети – своєрідний екологічний пост. У самому торговельному центрі, там, де проходитиме нова дорога, підприємці встановили оборонні їжаки. За планом будівництва, під знос підуть 2500 торгових місць. Тож без роботи можуть залишитися тисячі людей. За моєю спиною зараз зібрались підприємці. Ті люди, які готові відчайно відстоювати свої права. І пусть міський совет знає, що по Барабашово просто так не пройти. Відкритий лист від підприємців торговельного центру Барабашово активісти віднесли і в мерію. Та вже по обіді невідомі вкрали один із наметів. Із нападниками розбирається поліція, а от в мерії заявили, що від своїх планів не відмовляються. І, незважаючи на протести, будівництво дороги триватиме. Андрій Хоменко, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Масштабний мітинг у Києві в урядовому кварталі. Тисячі протестувальників вимагали від влади та правоохоронців припинити переслідування працівників одного з найбільших агрохолдингів України. Бо через постійні допити та обшуки компанія втрачає мільйони гривень прибутку, а працівники масово звільняються з роботи. Подробиці далі. Львів, Черкаси, Суми, Полтава, Харків, Вінниця. Більше 5000 представників від усіх регіонів України сьогодні зібралися під стінами Кабміну. Співробітники «Укрлендфармінгу» вимагають від влади втрутитися у судовий процес, пов'язаний із агрохолдингом. Приїхали ми з Сумської області відстоювати свої законні права на працю. Впливає на виробничий процес це. Що люди переживають, робимо, не робимо, як ми маємо стати на ноги. Раніше ми розповідали, як торік у листопаді щодо «Укрлендфармінгу» відкрили провадження, а точніше щодо власника компанії Олега Бахматюка. Бізнесмена звинувачували в нецільовому використанні грошей, які виділив підприємство Нацбанк. Але суд став на бік Бахматюка. 5 червня цього року заборонив поновлювати кримінальне провадження. 9 місяців ми вже практично не можемо нормально працювати. За цей час близько 2000 колег наших вже втратили роботу. Це потрібно для того, щоб зберегти весь інший колектив. Але, на жаль, вони змушені будуть шукати собі кращої долі десь в іншій країні. Нам це дуже прикро, адже за 3 останніх роки, як я вже казала, ми заплатили близько 7,5 мільярдів гривень податків різного до бюджетів різного рівня. Ми сьогодні знову принесли 27 тисяч підписів наших колег і принесли звернення до прем'єр-міністра. Печерський районний суд міста Києва ухвалив рішення, яким зобов'язав спеціалізовану антикорупційну прокуратуру закрити кримінальну справу. Офіс генерального прокурора, наскільки нам відомо, вжив певних заходів щодо цього, але ми не отримали підтвердження від спеціалізованої антикорупційної прокуратури про закриття цієї незаконної кримінальної справи. Натомість спеціалізована антикорупційна прокуратура за ініціативи, мабуть, і НАБУ звернулася до
Вищого антикорупційного суду, який не уповноважений, наголошую, згідно чинного законодавства, переглядати рішення, ухвалені районними судами. Тож п'ятитисячна колона вирушила центром столиці до Вищого антикорупційного суду. Там мітинг тривав більше 2 годин, та поки відповіді, коли працівники «Укрлендфармінгу» зможуть вільно працювати, так і не отримали. Лариса Зубенко, Богдан Савруцький, Потробиці, телеканал «Інтер». Михайличенко, до побачення. Київська «Динамо» звільнило свого головного тренера. Причина – незадовільна гра клубу, йдеться в офіційному повідомленні. Нагадаю, колишній півзахисник «Динамо» Олексій Михайличенко тренував білосиніх майже рік. За цей час команда виграла Кубок України та посіла 2-е місце у чемпіонаті. Водночас «Динамо» оновило антирекорд поразок. Кияни поступалися в чемпіонаті 9 разів. Хто тренуватиме клуб замість Михайличенка, обіцяють повідомити пізніше. І це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.